36-ті роковини аварії на Чорнобильській атомній станції. Найбільший в історії ядерної енергетики. Тисячі людей мужньо гасили пожежі та евакуювали цивільних, ризикуючи власним життям. Близько 10 тисяч запоріжців допомагали ліквідувати наслідки. 26 квітня представники Запорізької міської ради разом із ліквідаторами вшанували пам'ять побратимів. В наших серцях буде жити пам'ять і вдячність саме цим, тим мужнім людям, які, незважаючи ні на що, які знаходилися в екстремальних умовах, вони йшли ліквідувати ці наслідки. У 1986 році запоріжці зустрілися на ліквідації наслідків аварії та захищали від шкідливого викиду атому не лише українців, але й весь світ. Пані Антоніна пам'ятає роковий день, нібито це було вчора. 8 годин ранку прийшов батько, сестра, я і чоловік, і дитиночка. Олег прийшов з Прип'яті і каже: аварія. Ну і що аварія? Аварії весь час бувають на тому. А він каже: не на дорогі аварія на атомної. Ну і на атомної справить. Ну що тут такого? 8 ранку до 12 справить. Ну тишина. Зразу затишше на дорогах. Ніде, абсолютно. Ні одна гражданська машина не приїжджала. Приїжджали пожарні, скорі і автобуси. Усі зразу в респіраторах, у біленьких халатах. Все. По дорозі нікого нікуди не випускали, ні в сторону Чорнобиля, ні в сторону Прип'яті. 17 років таскала на собі секонд-хенд, путівки дітям. Все, що треба було у цьому, в обласної організації Чорнобильської і в районної. І я всіх знала, всю організацію, всіх в районі. Хто лежачий, кому треба матрас, кому треба простиня, кому треба обувка, кому треба що поїсти. Як кажуть, історія повторюється. У сучасності ліквідатори зустрілися на бойовому фронті. Багато із вас, із нас, тому що я в тому числі, ми знову в окопах. В різних окопах. От. Ну, я в самообороні, багато з вас гуманітарною допомогою займаються. Деякі із наших дітей напередку всі встали на захист нашого суверенітету, нашої волі, свободи, нашої України. Наразі у Запоріжжі живуть близько 3 тисяч ліквідаторів. У тому числі для них до управлінь соціального захисту населення завезли гуманітарну допомогу. Всім категоріям, які є у нас на обліку, і сім'ям, і вдовам, тобто 2698 людей, які обліковуються, ви в кожному районному управлінні по прописці зможете фактично отримати ці гуманітарну допомогу. Питання руху там, да, людей, які прикуті до ліжка, ми відпрацюємо це з управлінням соцзахисту, і вони виїдуть додому, соцпрацівники, і повручають цю допомогу. Незважаючи на війну, країна не забуває про наших героїв. Грошові виплати не затримуються, кажуть чиновники. Під час зустрічі було нагороджено ліквідаторів за їхню мужність та відвагу у той небезпечний період.